Сьогодні приготую лінивий фаршмак. Він готується дуже просто, а смакує як намазка, і як доповнення до гарніру з каш, картопельки пюре і таке інше. Отже, в мене своя натуральна консерва, два яйця я розрізаю на половинки, плавлений один сирок ділю на частинки, додаю 2 столові ложки майонезу і потрібну половинку невеликої середньої цибулі. Кладу рибку і все блендерую разом. Можна додати трошки солі до смаку. На виході ми отримуємо ось таку чудову густу намазку. Мені смакує на канапку свіжим огірком. Або також можна його їсти з кашею або картопелькою пюре. Смачного!